хорошего человека. Мысли в чуте. Что народ лицей держава. Вдячность за героизм вашего сына. И мои спевчи. Метро. Витаю вас. Дякую за службу. Дякую. У нас же герой. Дякую. Позивимся. Я все в баку тебе приплюсил. Він дуже просить, чтобы я отримал. Дуже просить. Добре. Все зло. Дякую. Ким нашої війни за незалежність. Ми кожного згадуємо кожну. Ми не забудемо героїзм вашого сина. Дякую, що не став. Дякую.